під час стресу наше тіло часто неначе цепеніє. На жаль, така реакція може статися і в дітлахів. Як же їм зарадити? У пригоді стануть рухливі ігри, які допоможуть повернути контакт із тілом і зменшать тривожність. Дитина буває тривожною і замикається. Якщо раніше вона зазвичай радісно бігла до інших обійматися, то зараз часто веде себе насторожено. А коли нервує, таке враження, що перестає керувати своїм тілом, ніби все у неї рухається окремо. Як можна допомогти в такі моменти? Під час стресу ми можемо переживати стан тілесної депривації, коли ми втрачаємо контакт з тілом. Чим більше ми поєднані з тілесністю, тим легше нам витримати навантаження стресом. Коли ж говорити про дітей, то дитина в першу чергу спирається на нашу тілесність. Завдяки нашій присутності вона відчуває безпеку. Завдяки нашим доторкам вона повертає собі відчуття кордонів тіла. Завдяки нашим обіймам вона відчуває себе захищеною. Коли ми переживаємо стрес, ми можемо роз'єднувати зі своїм тілом. Це і називається тілесна депривація. У такому стані ми наче в будинку без стін. І нам потрібно повернути відчуття кордонів, щоб зміцнитись. Діти, що раніше йшли на контакт та грали, контактували з іншими, можуть бути більш тривожними та настороженими. Бо хронічний стрес та небезпека впливає на загальну тривожність дітей. І по запитах психологів ми можемо сказати, що тривожність у наших дітей зараз підвищена. Цією грою ми пропонуємо і повертати увагу до зовсім різних частин тіла, і пропонувати рухи, щоб діти могли вийти зі стану ступору. І в ігровій формі повертаємо можливість взаємодії безпечною та радісною. У грі є техніка безпеки. Всі наші рухи повільні та скеровані дорослим. Уявіть, що ви іншопланетяни, які не знають, як вітаються на Землі. Вони зустрічаються і вітаються локітками, колінками, плечиками, мізинчиками. І тільки в кінці – за руку, чи дають 5 долонькою. Оплески, молодці! Насправді, це простий і дієвий спосіб знайти підхід до дитини у складні моменти. Коли дітям тривожно, не можна давити і вимагати вести себе нормально. А завдяки такій грі можна поступово, лагідно допомогти повернути відчуття опори.